Чому виникла така послуга? До нас було досить багато звернень від батьків щодо з'ясування психоемоційного стану своїх діток. Батьки також звертаються з тими питаннями, як їм діяти в тій чи іншій ситуації. Ми розробили рекомендаційний буклет до першого класу без проблем, що мають знати батьки першокласника, де дається рекомендаційна база для батьків, тобто для усіх бажаючих, що потрібно робити.